Що ж, продовжуємо наш етер, і зараз з нами на зв'язку Тарас Сватула, це звукорежисер. Так, Тарас, як чути? Вітаємо вас. Добре, чути. Чудово все чути. Мене так, чути? Чудово так, чути. Так, бачимо, чуємо вас. Нам теж чудово чути. Ну, сьогодні мова піде про трек, який, в принципі, от нещодавно так він був презентований. Трек, ну, його можна знайти в Ютубі під такою назвою «Ватага до зброї», і пан Тарас був саунд-продюсером, так? Правильно я? Так, все вірно. Саунд-продюсер Альф. Отже, пане Тарасе, скажіть взагалі, давайте так, звідки виникла ідея такого треку, тому що це буквально 7 хвилин, і там 18 реперів беруть участь у, власне, цьому треку. Скажіть, звідки така ідея і як довго ви втілювали її в життя? Ну, дивіться, то насамперед то ідея не особисто була моя, то була ініціатива, ну, власне, тих людей, які в результаті взяли участь в тому проєкті. Нас просто, ну, так як в будь-якій музичній спільноті, я маю на увазі, там, яка ділиться по жанрах, є своє ком'юніті та свої канали в Телеграмі, і, ну, відповідно, там просто якось з'явилася ініціатива у багатьох людей. І, ну, ми, типу, запрошували до участі в проєкті ну, будь-кого, хто міг би висловити свою думку стосовно ідеї тієї, яка неслась там. Чи можете розповісти, хто став учасником саме з цього кліпу? Ми обов'язково його покажемо для наших телеглядачів, а тих, хто дивиться нас в Ютубі або на Фейсбуці, ми дамо посилання під цим відео. Так, ну дивіться, там, окрім того, що там самі репери виконують свої куплети, які присвячені ну, антиросійській пропаганді і підйому бойової здатності і бойового духу Збройних сил України, в самому відео було залучено дуже багато людей, різних і відомих артистів, і військових, і блогерів, волонтерів. Ну, власне, в основному ми намагалися залучити тих людей, з якими у нас є зв'язок, ну, зараз, так, і брати менше відео з Ютуба, і долучити до цієї ініціативи не тільки артистів, а реально героїв і персонажів тих, яким, в принципі, присвячується ця пісня. Ну, я так розумію, що кожен з виконавців, він так сам писав цей куплет, так, а потім це все зводилось якось докупи, правильно я розумію? Ну, то все так, то дистанційно робилось, то в нас було там 16 реперів, так, з різних регіонів України, з центру України, з півдня України, з півночі, з заходу. Кожен собі де міг там записати свій квадрат свого тексту. Там у нас, наприклад, були такі хлопці, які там записувалися в диктофон або навіть телефон використовували. Ну, хто як міг? Ну, що там, ну, хлопці з Києва, то ті, що там якраз в той період активне бомбардування столиці було, і, ну, типу, умови такі досить були екстремальні, ну, самого виготовлення, виробництва трека. Потім то все мені просто вислали сюди, в Луцьк. І я вже сидів, то все клеїв докупи, зводив і, ну, якось приводив то все в, ну, в той вигляд, в якому, власне, воно і є. Важкувато було, я так розумію. От було інтерв'ю, так, ваше, що це найважча робота за 15 років вашої творчості, так, вашої роботи. Так, важко, емоційно важко, психологічно, фізично, розумієте, тут завдання стояло то зробити максимально швидко. Тому що вже хлопці там сміялися, що якщо ми то не встигнемо, то тут перемога скоро буде вже, ну, то треба вже швидше то робити. Ну і це сирени постійні, і, ну, там довелося не поспати кілька ночей, то просто кілька діб робота йшла, тому що то склеїти все докупи змістовно, то щоб ви розуміли, там дві третини тих людей, які взяли участь в цій пісні, вони між собою там, ну, мало перетиналися, то ніхто не домовлявся, про що буде писати наступний. Просто була демка з фонограми, і кожен собі що хотів, що мав висказати, та, чи подякувати, чи побажати ворогу швидшої смерті, то так воно там і було, і слів там особливо ніхто не підбирав.
Ну, але менше з тим, то треба було якось це, ну, склеїти так, щоб воно одне з одним в'язалось. То робота, ну, дуже складна була і технічно, і, ну, і емоційний був такий напряг. Ну, а яка географія от виконавців? Бо я так розумію, що з Волині троє було залучено, так? Правильно я зрозумів? Так, з Волині четверо, то якщо ще я. Угу. Так, четверо з Волині. Львів, там троє Франківщина, троє то Варва, далі там Київ у нас є, Польща, Англія, Ірландія. Угу. Такі інтернаціональні навіть, ну не інтернаціональні, маю на увазі такі, ну, з інших країн, ну інтернаціональні в принципі, так? Навіть. Ну, там, ну, типу, якщо, да, якщо судити по геолокації, то однозначно інтернаціональний, але то все, розумієте, то люди об'єднані однією національною ідеєю, тобто не просто там що-то зібрались репорити і почитали собі реп, то антиросійська пропаганда, причому така не дитяча. Так, ну дійсно, слухати там такі є і нецензурні вирази, але я, послухавши, дійсно, вона така потужна, потужний меседж і, ну, заряджає, в принципі. І не можна запитати. Да. Задача була, щоб він заряджав, щоб це була, ну, зброя такого, ну, спрямування ідеологічного, і щоб вона духовно підтримувала тих людей, які, ну, які не по картинках то все бачать, і, ну, і те, що ми з вами сьогодні переживаємо, ну, власне, воно і вилилося в тексти реперів, які там брали участь. Ну, така музична зброя масового ураження вийшла. І скажіть, не можу не запитати за формат оцей, ну, я так розумію, це 9x16, так, телефону, так, відеоформат. Це вертикальне відео, так, так. Та. Звідки це? То була ідея довгого пса, то зі Львова репер, ну, він сам з Рівненщини, але живе зараз у Львові, то він, власне, монтував, він професійний відеомонтажер, та. І, ну, якось так, ну, на початках то взагалі планували зробити дуже швидко, відповідно, вимоги до зйомки відео були мінімальні, тобто давайте там знімемо просто там одним кадром кожен себе сам, навіть на внутрішню камеру телефону вертикально. А потім з'явилася ідея, що, ну, можливо, треба допомогти, ну не то, що допомогти, то ви розумієте, трек під 8 хвилин, там 7 з копійками. Можливо, хтось захоче там послухати тільки того виконавця, якого там куплет найбільше сподобався, або якийсь приспів, де конкретно брали участь якісь герої, та, з якогось конкретного батальйону, щоб там похвастати, щоб то не мотати, то там є можливість то робити, ну, типу, там є тайм-код, по якому ви можете просто переключитись на будь-який епізод цього кліпу. Ну і фішка така була, що ніби то як тіктоковський формат, то такий маркетинговий, можна сказати, ход. Пане Тараса, цікаво, чи є вже реакція від глядачів, слухачів, і чи припав до смаку нашим захисникам ось цей відеокліп? Та, на щастя, так. І, наприклад, сьогодні нас підтримав в Телеграмі телеграм-канал «Мілітарний». Він розмістив сьогодні там відео, і дуже багато мас-медіа підтримали. Там, зокрема, «Люкс.ФМ» включило ту пісню в підбірку пісень в онлайні, які присвячуються війні, і ті, які варто слухати для того, щоб не здуріти. Ну і таке питання, мабуть, я так розумію, що «Ватага» – це назва проєкту безпосередньо, так? І чи буде далі цей проєкт жити в такому складі, чи, можливо, склад буде змінюватися, ну, якщо я правильно зрозумів, і чи є якісь нові ідеї для продовження? Ну дивіться, то «Ватага», то, да, то така, то не то, що там назва об'єднано. Ми мусили якось то назвати, тому що стрімінгові платформи, тож окрім того, що там є кліп в Ютубі, то ще ти сам трек аудіо, він зараз на всьому діджиталі є, Spotify, YouTube Music, ну і решта стрімінгових платформ. Там стрімінги вимагають документи і там договори, відповідно, ми то все робили через лейбл. Тож колега, який там взяв участь, Аліс Джастом, він має лейбл український з Києва, який допомагає артистам, зокрема хіп-хоп артистам українським, розміщатись на стрімінгових платформах. Ми мусили взяти одну якусь назву, під якою, типу, ті всі виконавці були об'єднані, тому що то фактично хлопці з Варви, то їх троє, то ті, що в білих балаклавах, вони там на початках кожного куплету є.
то це група «Одна північ», а все решта – то індивідуальні сольні виконавці. Ось. Ну і щоб нікому не було там, ну, не дай Бог, там, щоб ніхто не подумав, що хтось там тягне на себе ковдру стосовно там лайків, переглядів, чи там, можливо, якихось донатів, чи монетизації, то був створений спеціально під то аккаунт Spotify і, ну, типу, спеціально під той, під ту пісню, під той проект. Як воно там буде далі, будемо бачити, бо, ну, багато людей, багато думок. Кожна зараз свої клопоти, і, ну, наразі ми тішимося тим, що ми змогли виконати, ну, якусь необхідність, та, ну, якби обов'язок свій як музикантів, як артистів перед батьківщиною, перед людьми, які зараз на фронті захищають наш з вами спокій зі зброєю в руках. Ну, для нас та зброя – це, власне, наша музика, тому, ну, поки що ми слідкуємо за тим, як воно то все розвивається, сапортимо, намагаємось максимально поширювати то для того, щоб люди могли слухати, дивитися, якось надихатись, можливо, та набиратися якогось бойового духу і розуміти, що ми переможемо. Обов'язково переможемо. Дякуємо, пане Тарасе. Так, дякуємо, пане Тарасе. Дякую вам. Так, у нас був в ефірі Тарас Сватула, саунд-продюсер Альф. Ну, я думаю, що варто всім подивитися цей кліп «До зброї», тому що він, ну, такий заряджає і вселяє такий оптимізм в тому, що ми обов'язково переможемо. І я думаю, що зараз наші глядачі зможуть переглянути, так?